Доброго дня. Мене звати Вадим Мурований, і це новий проєкт телеканалу «Вітер», який називається «Нові правила». З початком війни Росії проти України ми потрапили в ці нові правила, які зараз навчають нас новим викликам, стикають нас з новими ситуаціями. Ми маємо пристосовуватися до цього, виробляти якісь свої нові правила життя. Тому цей проект називається «Нові правила». Разом з експертами, які будуть брати участь у нашій програмі, ми будемо розбиратися з тими новими речами, з якими доводиться стикатися українцям щодня, і шукати для себе, напевне, іноді якісь нові виходи, якісь нові рішення. Можливо, такі рішення, яких би ми не прийняли ще півроку тому або 5 років тому. Ми вирішили почати з однієї з, напевне, найконфліктніших тем, яка зараз існує в нашому суспільстві. Що нам тепер? От саме тепер, що нам робити з усією російською культурою? Ми знаємо, що не лише останні роки, не лише 70 років радянських часів і тоталітаризму, а століттями ми жили в російських наративах, ми вивчали саме російський погляд на життя, ми жили у, я так думаю, панівному середовищі російської культури, тому оце буде тема нашої першої програми. Чи потрібно нам тотально відректися від всієї російської культури, від російського культурного продукту? Представляю вам Надія Кравченко, директорка навчально-виховного об'єднання номер 6, тренерка програми «Демократична школа». Вітаю вас. Та Олена Горобець, журналістка, волонтерка, медіа-менеджерка, автор та продюсер багатьох телевізійних проєктів, тим більше культурологічного напрямку. Дуже дякую за те, що ви, чарівні жінки, погодилися сьогодні зі мною тут про це поговорити. Щоб дізнатись думку кропивничан, ми провели опитування в наших соцмережах, в телеграм-каналі, в інстаграмі, в фейсбуці. І ось його результати. 68,6% опитаних вважає, що потрібно тотально відмовитись від російського культурного продукту. 6,8% вважає, що не варто відмовлятись, бо це частина світової культури. 22,8% думає, що відмовитись треба вибірково за умови перекладу творів українською мовою і виключення імперських наративів. От такі результати. Вони співпадають з вашим відчуттям, чи може ні? Олена, будь ласка. Я вражена насправді такою дійсно одностайністю, тому що 8%, які проти того, щоб відмовлятися від російської культури, які відстоюють, що все ж таки це частина світової культури, це такий дуже незначний насправді відсоток. І він зараз відрізняється від того, як сприймаються питання у світі. В Україні це, звісно, викликано тим, що ми страждаємо і щодня боїмося там лягати спати. Да? Тому у нас значно жорсткіша ця позиція, ніж у світі. І це буде цікаво про це поговорити. Мені, наприклад. Ви вражені тому, що думали, що більше, чи тому, що менше? Я думала, що більше, так. Що залишились передвоєнні цифри, так? Ну, принаймні, не наскільки сильно змінилося. І я просто не сказав це на початку. Ваша позиція, і ми говорили про це, що ваша позиція про те, що треба повністю відмовлятися. Абсолютно. Так? Більш поміркована, скажімо так, у Надії позиція. Скажіть, як ви оцінюєте результати? Так само вражена приємно, що думка змістилася на користь української, маю надію, культури. І тут питання про те, що якщо цей відсоток, який би він не був, хоч 1%, суспільства існує, які притримуються іншої позиції, то потрібно з ним говорити, потрібно цю тему обговорювати. Я дуже багато знаю людей, які багато років відстоювали, ну, по-перше, це російськомовні люди, по-друге, це люди, які виховані російською культурою в тих наративах. Я не знаю, чи імперські вони, чи не імперські, але вони проросійські були. І ще до початку цієї гарячої фази війни, звичайно, що люди були за Пушкіна, за те, щоб російські класи були в школах, за те, що, ну, от зараз уже останнім часом не модно було казати про другу державну мову, але колись це в тому числі люди, які виступали і за цю позицію, вона трошечки зглажувалась. Але дуже багато людей от зараз просто абсолютно поміняли.
Я не знаю, чи вони зараз просто побоюються і затаїлися там в цій ситуації, в якій ну, просто люди ну, дійсно бояться свою думку. Але у нас була людина, яка погодилася піти сказати сміливо. Це людина не з Кропивницького, знаний блогер. І він ну, погодився прийти сказати. Але потім він з'їздив на, ну, в гарячу зону. Він побував в одній з областей, де йдуть бої. Подивився на села розбиті, подивився на плачучих людей, які виїжджають, на поранених і так далі. І сказав, ні, я повністю змінив свою думку. Мій погляд на російську культуру, він як був до війни, так і зараз, коли йде війна, він не змінився. Абсолютно зрозуміло, що класики російської культури, вони не винні в тому, що витворяють зараз росіяни, взагалі у світі, і в тому числі в Україні. Але це, так сказати, раціональне сприйняття цієї ситуації. А от останнім часом, коли ми бачимо абсолютно однозначну тенденцію, що росіяни почали знищувати українців, вбивають цивільне населення, дітей, б'ють по абсолютно невоєнних об'єктах, то вже сприйняття Росії як такової, ну, от особисто у мене змінилося. Це емоціональна, звісно, така ситуація. І мені просто не хочеться зараз ні думати, ні розмовляти про російську культуру. Яке рішення руського питання? Ну, я не вважаю, що існує таке питання взагалі. Існує питання держави Росії. І керівництво Росії як держави. Це різні речі, і це питання, у нас зараз немає іншого виходу, як тільки воювати і перемагати. Потрібна була саме така шокова, ну, називаємо це так, шокова терапія. Я розумію, що це цинічно, але потрібна була вона така, по-іншому не можна було. Ну, у мене непримиреме ставлення до того, що до всіх позитивних речей ми би прийшли еволюційним шляхом, без війни, що війна нічого хорошого не привносить. І тому я вважаю, що ми рухались нормально еволюційно. Нема виправдання, нема нічого хорошого від війни. Це моя позиція така, що ми не повинні навіть для того, щоб примиритися з цією ситуацією, шукати в цьому позитиви. Ці всі позитивні речі, які ми сьогодні бачимо такими загостреними, вони вже в нас були. Цей героїзм, самопожертва, волонтерство. В тому числі ці позитивні речі, які стосувалися розвитку української культури. Те, що мене зараз вражає, скільки яким величезним масивом пісень різної творчості відгукнулася Україна і українські митці на те, що з нами відбувається. Це все було просто в інших масштабах, в інших форматах, але б воно все одно розвивалося і йшло б своїм шляхом. Тому я проти того, щоб легітимізувати, якось виправдовувати війну навіть позитивом. Надю, багато у вас знайомих, які змінили свою точку зору? Є такі знайомі, і я це абсолютно приймаю. Це нормально, що людина міняється. І вони щиро змінили? От це питання, так. Да. Тому я хотіла продовжити. Сумніви є, що вони всі щиро змінили. Можливо, хочуть бути в тренді, або хочуть бути в безпеці. Да? Два таких аспекти. Або бути в безпеці, або бути в тренді. Ну, на мою думку, ті, хто в тренді, вони позиціонують себе, вони себе проявляють в соціальних мережах, на якихось публічних майданчиках. А ті, хто боїться якоїсь реакції суспільства чи влади, я не знаю, можливо, і так, вони просто мовчать, напевно. І такі люди теж є, і ми маємо це усвідомлювати. А мені ще можна до цього додам, що є ж люди, які не захотіли прийти в студію, але вони абсолютно, я навіть брала участь в дискусіях в Фейсбуці, в соцмережах, тобто вони в Фейсбуці, в соцмережах висловлюють позицію проти того, щоб відмовлятися від російської культури. А сюди, ну хоча, як на мене, то більше можна важливо
говорити в соцмережах, тому що там більше можливості отримати фідбек. Тут же ми захищені в студії, правда? Один з одним спілкуємося. Але знаєте, а в мене навпаки виникло таке, ну, ми ж дійсно там шукали цих людей, ну, в тому числі, крім тих, яких ми знаємо, що, подивишся, почитаєш коменти, потім, коли починаєш запрошувати, ні-ні-ні-ні-ні, можливо, вони думають, що отам вони захищені, а тут навпаки прийдуть, а тут будуть там стояти з... Під офісом. Знаєте, я б ще говорила про те, як поставлено питання, да, як формулюється проблема. Якщо формулюється проблема так чи ні, да, потрібно відміняти російську культуру чи не потрібно, то зрозуміло, що не потрібно, навряд чи хтось би наважився зараз, якщо так і думає, публічно висловити таку позицію. Напевно, ми маємо говорити, що так, потрібно її відміняти, але у який спосіб, у якій мірі. Ось, можливо, ракурс бесіди переводити в цей напрямок, і тоді люди, які мають іншу позицію, вони б якось проявлялись. І, можливо, в таких дискусіях, обговореннях вони б і змінювали свою позицію, але не через почуття страху, а через те, що їх переконали. Можливо. Що ж нам все ж таки робити з самою російською культурою? Як ви це бачите? От спочатку більш радикальна, як мені здається, позиція Олени. От що зараз має зробити суспільство, держава, кожен з нас, для того, щоб ну, от вона була-була, і тут її не стало? Ну, насправді вже трошки говоримо, я б сказала, запізненням, чи, можливо, вже тоді, коли бачимо перші результати того, як відбулася ця відмова. Коли йдуть перейменування вулиць, коли з'явили в цьому вакуумі, коли заборонили російські продукти, і від нього навіть просто природнім чином відмовилися блогери, відмовилися тіктокери. Я, наприклад, слідкую за тим з трендами в тіктоці, бо помітила, що всі тренди йдуть зараз звідти, і теми, ті, які обговорились в тіктоці, потім через два тижні приходять тільки в Фейсбук і в інші медіа. І це спочатку відбулося природнім чином, потім ще додалася заборони. І ми бачимо, що відбувається на тому місці. Святе місце пустим не буває. Туди приходять, з'являється зараз величезний вал нової української музики, поезії. А також, що ще дуже для мене вражаючим є, відкривають для себе по-новому ті, хто працює з контентом, да, ті, хто, кому треба постійно генерувати контент і наповнювати це інформаційне поле, вони відкривають для себе по-новому українську музику, літературу, культуру, переосмислюють там 60-х років, 70-х, 20-х років. Тобто те все, що було весь час, у нас був оцей фон, нам здавалося, що воно заповнене інформаційне це поле, музичне поле, оцей шумовий ефект російським контентом, коли звільнилося місце, на його... Просто природнім чином повернула собі український контент, повернув собі цю територію інформаційно і в просторі нашому топонімічному. Тому я, в принципі, вважаю, що для України це питання вже значною мірою вирішене. Нас злякали тим, що от приберете літературу російську з класичну з шкіл і обділите цим дітей, вони виростуть там некультурними. Але знову ж таки, ми говоримо про те, що на місце російської літератури на тих письменників є ще величезний список, не менш, а значною мірою і більш видатних представників і української літератури, і світової літератури. Тобто, це дуже невеликий процент тої літератури, яку можемо показати дітям в школі, і ми можемо теж без втрати, а може навіть з виграшем, замінити ті речі, які сьогодні варто поставити щонайменше на карантин. Тобто до перемоги ми розуміємо, що ось ця природня історія, коли йде той природній спротив, відмова тотальна, він йде пов'язаний з війною, втратами, з тими переживаннями, які відбуваються. У мене була ситуація, дівчата-переселенки зараз проходять навчальні курси і там процедуру для волосся робили. І я просто слухаю, дівчинка 18 років розповідає, що каже: а це ж був такий запитання десь в соцмережах, що, бо вона говорить російською, каже, я ніколи не думала про це, а тут питають, а якщо вам в підвал будуть кричати, є ли хтось живий,
Або будуть питати, чи є хто живий. Каже, як ви відреагуєте? Каже, і тут я задумалася. Я думаю, о, дитині 18 років ось таким чином. Вона розуміє, зрозуміла для себе і задумалась над питанням мови, да, над питанням того самоідентифікації, да? І чому ми відмовляємося від цього всього. Але ось такі розмови, як наша сьогоднішня, для того, щоб підвести обґрунтування, і для того, щоб підвести на більш довготривалу перспективу, тому що ми розуміємо, що якщо ми зараз відмовимося від неї тотально природним чином, через 5 років, через 10, через 20 років, коли війна закінчиться, буде відсвяткуємо перемогу, і вже десь покоління наших дітей, може навіть внуків, для себе подумають, ой, а що це там книжка пилиться вже 20 років, а вона ж така симпатична, ну я перечитаю. І для себе вже без цього обґрунтування, глобального аналізу, вони можуть повернути ці всі речі назад. Але ж це, якщо буде лежати книжка українською. Якщо дитина не вивчала російської мови, вона побачить книжку невідомою мовою, просто не буде її читати. Правильно? Це ми говоримо про тотальність відмови скасування російської культури. Так? Коли зараз звучать перелякані голоси російських, не таких русських, про те, що це яке це жахливе явище скасування російської культури в масштабах світу, що ось така велика література, культура, мова тепер опиниться перед загрозою зникнення. Будьмо відвертими, Росія – це 140 мільйонів населення, це величезний все ще, на наш жаль, ресурс і фінансовий, і політичний, і все інше. Зникнення російської мови, російської культури їй точно не загрожує. А от переосмислення, а от те, щоб поставити її на карантин, а от те, щоб вони перестали йти виправдовувати свою експансію, свою агресивну політику і ось ці всі знущання, гвалтування і грабежі високої російської культури, тому що йдуть вперед танки. Танки робиться це все насильство, а потім йде за ним слідом балет і кажуть, що але ж це в мету великої російської культури. Я, до речі, от зараз згадала, готуючись до цієї програми, згадала цей епізод і хотіла його теж проілюструвати. Минулому році була на навчальній програмі, там були присутні представники східних європейських країн, центральноазійських, в тому числі була одна представниця Росії, нібито з правозахисних позицій. Був правозахисний такий навчальний захід. І вона розповідає про якість, про чудові приклади того, як впроваджуються інформаційні кампанії, от, про російську культуру. Краще за неї, краще за росіян, ніхто не скаже, як працює російська культура. Каже, був хлопчик, чеченець, на навчальній програмі та ще інші просвітницькій, ні з ким не спілкувався, тому що росіяни вирізали всю його сім'ю. А потім його повели в Третьяковську галерею, він побачив красу великого мистецтва. І прозрів. Прозрів, сказав, що я би в своєму селі і аулі такого б ніколи не побачив. І тоді він почав з усіма дружити, і вона підсумовує свій виступ. От що робить російське мистецтво. От що робить велика російська культура. От що вона робить. Ми приходимо, вбиваємо ваших батьків, а потім кажемо, що це виправдано великою російською культурою. Ну, це такий приклад наративів, да, які крокують поряд з іншими. І про велику російську культуру – це теж один з наративів, який насаджується нам у будь-який спосіб. І в тому числі от про такі життєві історії. І я би говорила про наступне. От я про це вже сказала, ще раз наголошу. Ми маємо говорити, що так, ми відміняємо російську культуру, але питання, в якій мірі, у який спосіб. Давайте про питання, у якій мірі. У будь-якому разі із того опитування ми зрозуміли, що є якась кількість людей, які мають іншу думку. А з іншого боку, ми не знаємо, хто ці люди, яка їхня національність, це українці чи росіяни. Поставимо це питання на паузу. А хто б вони не були, але така кількість людей є. Другий момент, на території України проживають і будуть проживати росіяни. Так? Як по відношенню до них? Ми їм заборонимо чи якось обмежимо їхню можливість користуватися своєю культурою, чи там проявляти якусь свою культуру. Тому тут більше питань, ніж відповідей. На якісь питання ми вже маємо, да, конкретні, такі жорсткі, категоричні відповіді, а якісь питання нам потрібно задавати. І чим більше ми будемо задавати цих питань, тим всебічніше ми будемо бачити цю проблему і будемо упереджувати якісь ось ці
трагедії, да, маленькі для кожної людини, яка може попасти в ситуацію звинувачення там чомусь, чи в цю ситуацію, коли відчуває страх, що не може висловити свою позицію. Тому мені здається, зараз ось час запитань. А що робити з цим? А як бути з цим? І чим більше ми цих питань будемо набирати, тим більше у нас буде можливості розглядати багатофакторну цю проблему. Ці питання потребують обговорень. І в цих обговореннях мають брати участь, перш за все, фахівці, історики, культурознавці, можливо, громадські діячі. І ці обговорення мають бути публічними. І, можливо, вже після цих обговорень і задавати питання, що відміняти і в якій мірі, коли населення вже буде трошечки, ну, таке питання навчене. Да? І мені здається, що велика кількість людей, які відповідали на це питання, ну, не розуміють, що вкладається в поняття, що вкладалося в поняття культура, коли було це опитування. Бо зараз така фішка – це класична культура, ми говоримо там про твори Пушкіна, Достоєвського, і це питання могло бути, тобто відповідь на це питання могла бути надана в такому ракурсі. Або малася на увазі, або малася на увазі, да, щось. На тому такі питання мали б задаватися після визначення дефініції. Що ми вкладаємо в поняття культуру, да, про що ми говоримо? Наскільки ми можемо її, ну, так умовно говорити, викоренити, да? Наскільки ми спроможні її викоренити, чи загнати знову таки під стіл, чи загнати, що це там буде як радіо свободи, де слухатися тихенько, і чи потрібно нам це, да? Чи до цього ми йдемо. Ми себе маємо позиціонувати в очах, перш за все, дітей. Я педагог, і мене ця позиція, звичайно, турбує. Да? Нас, дорослих, як ми виглядаємо в очах дітей? Виваженими, мудрими. І, звичайно, наша держава демократична, і в очах світової громадськості ми маємо виглядати виваженими і мудрими. Тому має бути вироблена певна стратегія. Я тут погоджуюся абсолютно, що має, ну, це по-різному можна сказати, на паузу, призупинена, да? І в якийсь момент, якщо це гостре питання для нас, і з якихось моментів ми не визначимо, що з цим робити, то можливо призупинити і обговорювати сьогодні, завтра, через якийсь період, на паузу, на призупинення ставити і вибудовувати якісь стратегії. І мені цікаво подивитися, я думаю, що вам теж буде цікаво глянути, що говорять люди на вулицях з цього приводу. На мою думку, ні. Чому? Тому що в деяких певних творах є якийсь сенс. Не Пушкін начав війну проти нас. Тобто це таке, розумієте? І якби я вважаю, що моя думка – це не треба. Не всі, звісно, я, наприклад, не бачу смисла, то, що у нас є там Лермонтов якийсь, да. Пушкін, да, Пушкін, уважаю, просто там стихи, це, да, у Лукоморя дуб зелений, я все знаю наизусть. Треба відмовлятися від цього російського на даний момент. Твори, пісні, мова, все виходить. Ви розумієте, ті, якщо відмовляться, ми ж, дивіться, от мене батько, да? Мій дід загинув у Великій Вітчизняній війні. Батько 34-го року народження. Він навчався, звичайно, в школі після війни. І що? І в школі вивчали що? Німецьку мову. Чому? Це загинули скільки мільйонів людей. Ну, я розумію, що зараз. Вивчали німецьку мову, тому що є ж і класики німецькі, так же ж. Ну, ви зрозуміли мене, так? Неоднозначне і складне питання. Ви знаєте, я сама вчитель. І дивлячись, із якої думки трактувати, я більше 80%, щоб відмовитися. Але такі класики, як Пушкін, Єсенін, може підзалишити. Ось остання думка була вчительки, яка турбується про те, а як викладати. А насправді зараз це питання може бути винесене і на розгляд вчителя, і вивчається не твір, чи там творчість письменника, чи поета, а вивчається якесь літературне явище, до прикладу. І це явище можна вивчати через будь-який твір. Якщо у вчителя є перелік авторів, перелік творів, він може обирати той чи інший, російський, французький твір, чи автора німецький, і в принципі це він може вибирати. І свобода вчителя в цьому вражається, і відчуття часу, да, чи наразі зараз от брати російського автора, говоримо про наше призупинення, краще можливо попрацювати. Хоча, можливо, цей твір і є художнім твором, який потребує, да, такого глибокого аналізу і відповідає ось цим вимогам програми. Тому це питання, знову таки, заборонити це
поставити людину в ситуацію там або супротиву, можливо, і тоді є, буде якась частина людей, яка буде доводити, що от ні, я маю право на свою думку, і я буду обирати, ну, до прикладу, саме цей твір, тому що я хочу мати право на свою думку. Ну, це як з вакцинацією, пам'ятаєте? А я не буду. Да. От, тому я не робити такі ситуації. Надія свою педагогічну побачила частину. Що ви побачили, Олена? Я побачила те, що багато людей говорять, висловлюються на цю тему, з позицій, власне, постколоніального чи колоніального виховання. Перше, це про брак освіти, брак знань. Тому що, що згадують про Пушкіна, це про «У лукоморя дуб зелений», а не про ті речі, де він виправдовував російський імперіалізм, де він виправдовував знищення мільйонів на Кавказі під час завойовницьких війн, де він дуже жорстко і в нищівному тоні відгукувався про Мазепу, про українське взагалі питання, про польське питання. Тобто ось цього імперського жахливого феномену вони не знають, так? Більш, що складало значну частину його творчості. Вони пам'ятають там якісь елементарні речі з шкільної програми і ті, які десь, напевно, для людей пов'язані з власними якимись ностальгійними емоціями, з власним дитинством. Тому, звісно, коли ми будемо йти казати, що... позитивними, правильно? Так, абсолютно, коли все було найсмачніше і тому подібне. Тому ще більш підкреслено вимальовується те, що нам потрібно говорити, пояснювати, доводити. До речі, про те, про пояснювати, доводити, уже ми маємо, власне, і базу, і напрацювання наших попередників. Це Євген Маланюк, наш земляк, відомий поет, літературознавець, критик, який писав ще в 59-му році «Малоросійство», Толстоєвське, де він деконструює ось цей міф великої російської культури, наскільки вони були штучно привнесені в світову літературу, світову культуру і здобули там велике значення. Тому, коли ми говоримо про велику російську культуру, вона ось цього собі статусу великого здобула через гроші, через лобізм. І коли нам говорять про те, що українська культура, знову ж таки, десь оці мало... Я буду грубо в цьому сенсі малосвідчені наші представники суспільства, які от пам'ятають там ті тези, які були закладені ще в шкільній програмі. Російська культура велика, українська, малоросійська, ну, не така велика. Це все було зроблено штучно, за гроші. Власне, сам Маланюк згадує цю історію про те, як в 20-ті роки і потім і в 30-х Радянський Союз для того, щоб здобути там прихильність, здобути собі політичний вплив, вони масово друкували європейськими мовами своїх класиків, а потім і сучасних авторів, для того, щоб потім, коли заходить російський автор, знову ж таки, це легше виправдовувати злочини. Коли ти вже знаєш, прочитав симпатичного якогось літератури, чи подивився симпатичний балет, тобі вже важко повірити, що це як, це ж як можуть ці люди, які ось так мислять, які мають таку прекрасну культуру на ній виховані, чинити такі неподобства. Це зараз ми маємо вже цю доказову базу, коли бачимо, що вони конкретно роблять, це все в форматі реаліті-шоу відбувається, транслюється на весь світ, і все одно є люди, які є голоси, які не вірять в те, що це росіяни можуть так це робити. А тим паче це робилося завжди раніше. Є Маланюк, якого варто перечитати, ми зараз не будемо зупинятися на цих всіх тезах, але чому варто відмовлятися і як це все було привнесено в світову культуру, можемо почитати і для себе зрозуміти, як нам далі бути у світі з цим. Я знову зі своїми питаннями. Да, тут ми, бачите, навіть ми тут сходимо в ракурс все-таки літератури. Я про те, що культура – це ширше поняття, ніж література і музика. Що робити з архітектурою, що робити з живописом, і як з російськими художниками-архітекторами побудовувати стосунки, чи мають вони місце в наших музеях, чи, і такі інші питання. Я бачите, я знову запитання, які я задаю собі, на які я сама не маю відповіді, шукаю ці відповіді, дивлюся так само, якісь дискусії і шукаю якесь раціональне зерно для вирішення цієї проблеми. Тому я знову-таки
стратегію, таку послідовну стратегію установлення якихось фільтрів, да, про те, що має місце, а що не має місце, ну, при яких умовах. І якщо мова йде про твори, які явно пропагандистські, які з цінностями, що не ототожнюється з українськими цінностями, пропозицію автора, да, який явно є антиукраїнським, або, ну, якісь моменти, які для нас є тривожними стосовно ставлення його до України, чи, можливо, знову позиціонування цих цінностей, які є для нас неприйнятні. Про цих митців, да, ну, ніби ми однозначно маємо розуміти, що вони не мають місця на нашому просторі. Ну, знову, це моя позиція. Але питання, знову, наскільки досліджені ці твори, наскільки досліджена біографія цих авторів, тому що навіть ось в таких публічних дискусіях я для себе відкриваю якісь моменти, да, історичні, про які не знала. Знову питання, чи не фейки це люди, які про це пишуть, чи це науково обґрунтовані твердження, чи це знову якась там емоційна реакція. Тому, все потрібно перевіряти. Ми зараз говоримо і про медіаграмотність, да, про от нашу реакцію на якісь так, ну, умовно доведені факти, які, можливо, будуть і не фактами, і прийняття рішень стосовно ось цих творів чи цих авторів, які ми вважаємо не мають місця на культурному просторі України. Ще момент про те, що чудове підґрунтя для науковців досліджувати і писати справжні дисертації і мати місце, бути переконливими саме з позиції дослідників, а не блогерів чи людей, які пишуть просто дописи в Фейсбуці. От ми вже починали піднімати, і обидві казали про це, що є сучасна культура. От ми чомусь, людей починаєш запитувати на вулиці, російська культура, чомусь у них випливає Пушкін. Ну, тому що, напевно, Пушкін з отакого маличку був. Чомусь Єсенін, ну, тому що більш попсового поета російськомовного, ну, складно знайти. Чомусь, знову ж таки, не про літературу, бо вона, ну, нам наче там на поверхні. Музика. Чомусь одразу у нас страждає бідний Чайковський. Що, ми не почуємо Щелкунчика? А чому саме Щелкунчика? Бо там же, ну, багато ж, там же, я перепрошую, Глінка, Бородін, там же Дунаєвський, там же, ну, не тільки російська, а от та радянська потім. Потім, що таке культура от зараз сучасної путінської Росії? От мені здається, що саме головне, і давайте просто поговоримо про це також, що не тільки існування самої отої, яка є, так, ну, російська культура, а ще є величезний міф навколо всього цього, ота експансія, яка іноді була побудована там і в тому числі на брехні, на тих же фейках, які завжди були. Ну, зрозуміло ж, да, що там Пушкін писав про це, бо він жив в тому часі, в часі Кавказських воєн, те ж саме Лермонтові і так далі. І чому ми там Гоголя, от це одне з питань, яке нам дуже серйозно прийдеться потім говорити. Гоголь наш чи Гоголь не наш, бо там сюди, я перепрошую, Малоросія. Про це, до речі, теж Маленюк писав. Ну, от, да. Але, як бути з от про сучасне. От про сучасне. Скажіть, от, ну, просто давайте на прикладах. От кого ви там поважаєте, кого б ви залишили? Що зробити з сучасною культурою, яка зараз є російською? Дивіться. У класика зрозуміло. На даний момент, коли ми говоримо про тотальне зараз відмову від російської культури, ми мусимо пам'ятати, що ми не говоримо про знищення. Ми говоримо про те, що відносимо їх на карантин. Друге питання. Ми не окрадаємо себе, тому що так як в музеях є виставки тематичні чи присвячені якимось періодам, так само ми можемо просто зараз фокус, ми переносимо просто на те, щоб побачити, ми в довгий дуже час варилися в цьому нав'язаному нам інформаційному полі вілічі російської культури. До речі, я, готуючись до цієї програми, читала багато, що зараз публікувалося, і там Люба Якимчук і наших письменників, і Ярослав Грицак, історик. І, здається, це Юрій Макаров писав про те, що нам робити з російською культурою, великою російською культурою, ну, по-перше, десь проаналізувати її і повернути її статус нормальної культури. Нормальної культури. Не великої, а нормальної такої, як ми говоримо про... Ми ж не говоримо про англійську літературу, як велику літературу. Хоча це
література, якою пишуть більшість письменних людей у світі, і вона вже насправді дуже та культура, література, яка формує майндсет і навіть у нас тут. Для мене французька більш канона. Знову це штампи, які в нашій голові відклалися, і ось ці асоціації. Російська культура велика, да? Це штамп, який засів в голові. І якщо говорити про велику, ну давайте говорити про велику, я не хочу знову нікого образити, там, азербайджанську культуру чи велику грузинську культуру, тоді будь-яку культуру ми називаємо великою, і тоді це слово велике втрачає взагалі свій сенс. Тобто, коли ми зараз у відповідь на агресію, відповідь на ось це насильство, збиваємо лопатою корону з великої російської культури і повертаємо її місце нормальною, ми робимо добре так. І собі, і нашим дітям, тому що ми ось це цього монстра, який розжирівся і зайняв все інформаційне поле у нас, ми повертаємо до розмірів нормальної культури, і тоді бачимо і маємо місце і для своєї, і для всіх інших культур. І бачимо її цінність для себе, і для, себе. Одна серед інших. І це по-перше. До речі, от в одній з фейсбучних дискусій, коли ми спілкувалися там теж, ну, люди, які не прийшли сюди, відмовились, не будемо їх називати, але писали про те, що ось коли ми говоримо про те, що війна – це поразка культури, і це поразка сучасної російської культури, те, що відбувається війна, тому що все одно культура – це те, що віддаляє нас від звіра, від оцього всього найгіршого в нас. Так працює культура, так, власне, оця гуманістична культура повинна змінювати людину, відділяти від її тваринного, від звірського, до того, щоб вона розвивалася в щось більш гуманне, більш цивілізоване. Тому те, що Росія веде агресивні війни, це поразка її культури, і велика, і то, яка сучасна, тому що та експансія, ну, Америка теж проводить експансію. Правда ж, але вона проводить експансію хот-догами, музику, яку ми самі хочемо слухати, обираємо, да? І айфонами, гіперлупами і теслами. Це та сама експансія, ми самі вивчаємо англійську мову, але це перемога культури. А війна – це поразка культури великої, яка б там була. Я про це ще хотіла зараз в цьому блоці підкреслити, що коли говорять, що от ви нав'язуєте, що російська культура винна в тому, що відбувається ця війна, що вони роблять це. Типу, ваньки, які приходять сюди гвалтувати і грабувати, вони самі не знають тієї культури. Можливо, вони не читали, і скоріше за все, вони не читали там і не знають, не пізнавали тої всіх вершин російської культури. В усіх сенсах і літератури, і музики, і живопису, і тому подібне, але вони вчилися в школі, де їм так само говорили про те, що російська, велика російська культура. Але якщо в нашому контексті нам нав'язували цей штамп «велика російська культура» для того, щоб нас поневолити, підкорити і підпорядкувати, сказати, що он є велика культура, а ви тут підпорядковуєтесь, то вони якраз виховувалися з цим штампом, для того, щоб наша велич в усьому і в культурі. Да, тобто ми великі, ми зараз прийдемо, як це так, ви нас не слухаєте, як це так, ви не хочете бути з нами, зараз ми вам нав'яжемо, але не культурними методами, а якими можемо. Ну, бачите, для нас може російська культура бути як методом там пізнання психології ворога, да? Чому так сталося, що не робити, щоб з нами не сталася така ситуація. Да? І з іншого боку, знову треба усвідомлювати, що для нас російська культура, да? Яке вона має місце, формування цінностей наших дітей і нас в тому числі. А давайте, враховуючи те, що більш радикальна у Олени позиція, а у вас більш така, ну, компромісна, називаємо її так. От що б ви залишили? Залишили конкретно... ну, от наприклад, про школі. Авторство. Про що б ви в школі дітям дозволили взнати, скажімо так? Знову, зараз це позиція от на даний період мого життя, можливо, завтра так, вона саме зміниться. От, і от наразі, прямо от зараз. Ми говоримо, що мають бути вибудовані фільтри стосовно культури, да, ми говоримо в цілому, літератури в тому числі, яка є явно пропагандистською, яка напхана цими наративами,
які знову говорять про велич там, російського народу в порівнянні з іншими, про якісь важливі цінності, які не тотожні з нашими. Зрозуміло, що ми дотримуємося державних цінностей, оскільки я так відчуваю російські цінності, більш імперські. Ну, є там, звичайно, і місце демократії, але поки що спостерігаємо. Так що ви залишили? Ось. І зараз я не можу говорити конкретно про авторів і творів, тому що я дотримую свої позиції про переосмислення. Можливо, і я як педагог не знаю всіх нюансів і життєвого шляху того автора. І потрібно ще це дослідити і подивитися в ракурсі теперішніх подій. Можливо, ми читали цей твір в такому контексті, а потрібно подивитися. А ви знову про літературу? Добре, якщо приклад. Це, конкретний... Якщо це автор, художник чи той же композитор, так само подивитися про його життєвий шлях і про його ідеологію, я думаю, варто звертати на це увагу. Конкретний приклад. Угу. У 1986 році я за 10, здається, чи то навіть більше тодішніх совєтських рублів записав собі касету Юрія Шевчука і групи ДДТ. Вона була заборонена, тому це було, ну, взагалі там чуть ли не підпільно це все відбувалося. Отак там хтось якийсь там 648 перезапис цієї касети, і от там я слухав там ту ж пісню «Не стріляй», яка була проти війни в Афганістані. Там дуже було багато. Ну, і головне, оце заборонене, він заборонений. Нічого не змінилося з Шевчуком з тих пір, так? Ну, з Макарєвичем, з Ремічком теж нічого не змінилося. Розумію, абсолютно, і я згоден з тим, що все оце треба там, ну, там нам треба вибудувати щось на кшталт Великої Китайської стіни і просто на час забути, на якийсь. Але з мене і з дуже багатьох людей нікуди не дінеться розуміння і моя велика любов там до якихось конкретних авторів, які не змінилися в жодному випадку, вони зараз за Україну і так далі. От що тут робимо? Я би говорила, що тут є публічний простір, де має чи не має місце, і особистий простір. І ось це у який спосіб, да? Ми можемо реагувати, ми не зможемо забрати у вас ту касету, да, яка у вас є. І це було б дивно, якби були якісь обшуки і знищення, чи які інші дії з боку влади стосовно людей, які хочуть це слухати. Ну, про це навіть абсурдно говорити. Але ми говоримо про публічний простір і про це призупинення, да, про цю паузу, тому що зараз це дратівливе для більшої частини, як ми бачимо, українського населення, і тому потрібно, я не скажу, що це свого роду бойкот, да, а ось така позиція, що зараз ми це не вживаємо в публічному просторі. А чому потрібен такий карантин? Да, ми про яке говоримо, про те, що тотальна зараз відмова на час до перемоги від навіть від хороших русських. Тому що ну, малоросійство, воно передбачає те, що ми не можемо самі для себе прийняти рішення, що хорошо, що добре, ждемо десь там від... Якщо є погані русські, то хороші русські повинні нам сказати, що нам робити, як правильно жити. І вони самі себе, вони ж так само виховані на цій культурі, з той самий... Просто вони, в них інші методи, вони цивілізованіші, але все одно вони мають оце віліччя, яке тисне на черепну коробку. Тому, коли ми будемо питати, прислухатися до них і внести їх сюди в інформаційний простір, знову ж таки, залишаємо їм великий простір для того, щоб вони диктували нам, що нам робити тут своїм життям. Тому слухати в приватній колекції 2022 рік – це, ну, неможливо щось скасувати до того, що воно зникле. А навіть є ефект Барбари Стрейзен, дійсно, те, що забороняється, навпаки, отримає більше поширення. Тому ми не говоримо про повну заборону. Те, що зараз роблять дикуни ворог, росіяни, коли приходять, окуповують міста і спалюють книжки з української історії, ми розуміємо, що це, скоріше, символічне спалення, тому що важко уявити сьогодні, щоб заборонити повністю доступ до інформації. Навіть коли є заборона там на інтернет, то все одно з'являються VPN-и, коли можна обійти ці заборони і знайти ту інформацію, яка тобі потрібна, яку ти хочеш знайти. Тому не йдеться про там якусь повну заборону втручання в особистий простір. Але обмеження в публічному просторі, на карантин, на те, щоб попустити навіть хороших русських від оцієї місіанської величі до нормальної розмови і дискусії. Тому що теж ось, як ця вся історія виглядає на європейському просторі. Да? Буквально перед нашим ефіром вийшла інтерв'ю з Любою Кемчук, це поетеса, нагадаю, вона сама з Первомайська Луганської області.
Тобто вона стала тим авторка книжки «Абрикоси Донбасу», учасниця фестивалю музичного Греммі, запросили як представниць України. Ну, багато-багато подорожує світом з тим, щоб пояснювати, да, в світі, що відбувається в Україні, звідки цей конфлікт, що це не братські якісь, не внутрішні чвари. І був навесні, буквально перші місяці війни, коли ось взагалі в нас це все. Зараз ми трошки заспокоїлися, да? А перші, нам, коли в нас здавалося, що світ просто вергається в пекло, у одній з скандинавських країн відбувається велика літературна подія, і там українців, українських авторів, провідних, Жадана, Тушлюби, Кимчук, ще кількох інших, запрошують на панельну дискусію, яка називається «Росія і її сусіди». Українців, які зараз борються за життя, борються за свою ідентичність, за свою культуру, за свою державність, їх запрошують, як от, а прийдіть, ну, от Росія в центрі, а ви там десь neighborhood, ви десь там в її оточенні. Ну, ми не можемо собі, тому для того, щоб змінити цей колоніальний дискурс, змінити ось те, що нам про нас мають розказати, пояснити і з нами спілкуватися, сідати за одним столом і бути в нашому інформаційному просторі, місто поганих росіян, хороші росіяни, ну, принаймні на період карантину, щоб дійшло, щоб заспокоїлися, щоб переосмислили і самі, і ми в тому числі, потрібно зробити до перемоги паузу. Ну, я думаю, що всі ми врешті-решт сходимося до того, що оце геокультурне, так, явище, воно виходить з геополітичного цього величезного явища, там Російська імперія, тире Радянський Союз, тире Путінська. Оце зараз взагалі не зрозуміло, як це правильно назвати. Бо я, ну, рейх тоталітарний. Ну, да, щось таке. У нас є точка зору одного дуже поважного експерта. Це письменниця і сценаристка, і волонтерка, і дуже велика патріотка нашої країни Ірина Роздобудька. Треба, по-перше, вибірково вивчати літературу сусіда. І, звичайно, зараз трошки, можливо, це вивчання відкласти. І я хочу заргументувати це не собою, не тим, що я зараз скажу, а тим, про що говорили українці ще 60, 80 і 100 років тому. І це буде, по-моєму, дуже непоганий аргумент. Тому що часом, піднімаючи якісь дискусії зараз, ми, як неофіти, вважаємо це за нове. І воно на поверхні. Воно, ми дискутуємо, сперечаємося. А насправді питання, скажімо, Пушкіна, ну, Пушкіна як взагалі в контексті літератури сусіда нашого, воно зовсім не нове. А цитата така, невелика. Я часто думаю над Пушкіним. Раніше я заперечував, але, може, і мають рацію націоналісти, що кажуть зняти з полиць бібліотек на деякий час Пушкіна. Бо справді кожен москаль хоче загіпнотизувати світ, що більшої сили, як Росія, немає. Що велич російської культури приголомшлива, неперевершена. Що все інше в тіні Пушкіна. Це тактика світового імперіаліста – прославляти своє і темнити все інше. Це було написане, ну, майже 100 років тому, в 40-х роках, письменницю Дикію Гуменну в творі «Хрещатий Яр». І от парадокс в тому, що досі стільки років минає, а українці ставлять одні й ті самі запитання. А я б сказала коментар, тут мене зачепило про прославляти своє. І це для нас такий меседж, що нам потрібно зараз зайнятися тим, щоб прославляти своє, наскільки наш народ, наше населення знає українську культуру так глибоко,
як має знати. І, я думаю, треба нам ще... Це ж я якраз про це хочу запитати. Що ми замість того, щоб виправдувати, що ось є, що поряд з нами, що колись було частиною нас, ми на цьому вивчали, от давайте якось його... спробуємо підлаштувати під нові наші оці правила. Давайте його якось підлаштуємо. Це ми начебто самих себе виправдовуємо, чому ми, бо без цього не можна жити. Мені здається, що абсолютно можна, по-перше. Ну, можна без цього жити. І нам просто треба звикнути до цього. І потім, коли воно з'явиться, там, ну, наші діти підростуть, які вже абсолютно вивчають всі предмети тільки українською мовою. Там, да? Вони не вивчали в обов'язковому порядку ніякої російської літератури. Потім, це як знахідка буде, потім щось хтось перекладе. Коли ну, все змінюється. Я теж в школі вивчав німецьку мову. І так деякі люди, ну, старшого покоління, коли взнавали і питали, а що це, німецьку мову ви вивчаєте? Ще нас ці фашисти відук. Тут набили, а ви німецьку мову. Ну, от давайте до фіналу програми. Я хотів би, щоб ми з вами з'ясували ось що. Яка роль суспільства, ну, зрозуміло, напевне, зараз у нас суспільство дуже активне, і воно, ну, не дасть нам, напевне, звернути на якісь не ті... Там, манівці. Да, скажімо так. Але і яка роль держави в цьому? Який ось відсоток, можливо, співпраці або, наприклад, ну, навпаки, за ким ініціатива має бути? Що має, ну, наприклад, зробити держава, яким чином? Ну, з вашої точки зору. Одна із теж наших стигм, про те, яка нав'язана великими цим російським культурою, це про те, що робити має держава. Проте нещодавно задавали запитання, чому у нас немає своїх нобелівських лауреатів. І є відповідь, тому що це питання дорого коштує на маркетинг, на просування, на переклади, на тому подібне. Що має робити держава? Можливо, не прямо зараз, коли ми боремося взагалі за фізичне своє існування, але надалі це більше інвестувати в українську культуру на Заході, користуватися зараз цим моментом, коли можна це робити, в тому числі і безкоштовно, чи за рахунок інтересу світу до України, яка, от що це там така за маленька країна, яка так сміливо вже котрий місяць підряд бореться з величезним цим російським ведмедем, якого всі бояться в усьому світі. Тому скористатися цією можливістю розказати про себе всьому світу. Плюс, ну, всі обмежувальні заходи, вони вжиті вже. Про те, що з публічного простору музика російська має зникнути, література зараз в процесі, і має все ж таки, як на мене, завершитися це тим, що зараз просто зняти з шкільної програми з літератури всю російську літературу, класику, цю велику російську культуру. Ми не збідніємо наші діти, тим паче. На період карантину, будемо говорити зараз це так, продовжити цю лінію. Що стосується держави? Що стосується суспільства, це скористатися цією можливістю ось цього карантину для російської культури, для самоосвіти, для відкриття для себе української літератури, музики, для відкриття світової класики, світової літератури. І таким чином ми зробимо добру справу і для себе, наближатимемо таким чином також перемогу. Тобто зробімо ще для себе таку справу, крім того, що наближаємо перемогу там, донатами на ЗСУ, волонтерством, сплатою податків, роботою продуктивною на своєму робочому місці, ще відкриваючи для себе Україну, українську літературу, культуру, зробіть вибір на користь там вечірнього чтива, на користь української класики чи закордонної, перечитайте, візьміть це, спились, і таким чином вам легше буде відмовитися, прийняти тим, хто зараз протестує, прийняти те, що відбувається, наповнити себе новим. Скористаємося цією можливістю, також наближатиме перемогу. Там, де раніше була російська культурна експансія, зараз просто ми маємо все замінити українською. Ми маємо зараз право абсолютно на це замінимо, так? Надія, як? Ну, я б сказала, що ще років 5 чи більше по тому, коли ми обирали там пісні мені для заключного вальсу 11-класників, чи там ще був такий конкурс пісні, ще таке було останні роки, коли ми марширували школи і там якусь пісню-річовку співали, ми обирали українські пісні. І ми пропонували дітям українські пісні. І у них не було ніякого протесту, що ми хочемо російську пісню чи якусь іншу. Да? Ми говоримо про те, що ми пропонуємо найкращі взірці української культури суспільству, і це буде абсолютно ненав'язливо, це буде як, ну, як ви говорите, да?
легке просвітництво. Наша держава, ще раз наголошую, демократична, і ми маємо все-таки враховувати думку навіть меншості. І у спосіб, такий як переконання, публічні дискусії, приходити до якогось спільного вирішення цього питання. Ні в якому випадку ні агресією, ні в якому випадку якимись категоричними заборонами, наслідками яких є якісь репресії чи ще щось таке. Ось, ну, дуже б не хотілося скотитися у такий просвіт. Що, мені здається, ми не скотимося, тому що коли робила Росія кенселинг української культури, да, ще коли не було це слово, широко не вживалося, ми говоримо про розстріляне від родження чи тому подібне. Говорилося про фізичне знищення, і зараз вони це роблять в окупованих містах. Фізично знищують українську культуру, знищують українські театри, тобто знищують музеї, знищують літературу, знищують митців, літераторів і просто людей. Це а коли ми говоримо про кенселинг російської культури, ми говоримо про повернення її в рамки своєї держави, про те, що фізично нікого не знищуємо, про те, що ми навіть не ставимо питання там, не ставимо на межу виживання ні мову, ні культуру, ні що. Ми просто їй говоримо про отямтеся, прийдіть в себе. В межах своєї країни. Ну, це теж питання ідентичності кожного і кожної, хто проживає в Україні, що для тебе це культура. Тому якщо буде чітке розуміння, хто ти є, яка твоя національна ідентичність, вже таке остаточне вирішення для себе, тоді не спостане питання, чи потрібна мені російська культура в такому обсязі, да, якою вона була до цього в моєму житті, а була ж. Ми майже ідеально прийшли в кінці до розуміння того, що якщо ми зробимо своє, повністю будемо його знати. Ну, не ідеально, але якщо наше буде, от, як це правильно сказати? Сказати? Знати, хто ми є, так, хто я є. З цього починається. Потім ми розуміємо, що нам треба, що, чого нам ще не вистачає. Так. Ну, я там далекий від думки, що якщо діти не вивчать там Тургенєва або там Достоєвського, ну, просто більше їм доведеться Хемінгуея прочитати. Там, або більше Ремарка, Фіцджеральда. Там, ну, нічого не зміниться. Врешті-решт, коли це стосується людських стосунків, людського життя, плюс-мінус всі пишуть про одне і те саме. Велику цю таємничу російську душу, я думаю, ми всі побачили зараз, що називається воочію, тому мені щось не дуже хочеться вже її вивчати. Я розумію, що ми наближаємося до кінця програми, але отут я б хотіла задати ремарку, що от я пам'ятаю, як ми ще в школі вчилися, да? Це було багато років тому, і вже там... Є ті, хто більше років тому. І нам презентували взагалі, не говорячи про російську велику культуру, про класичну культуру. Нам говорили, що це ось та універсальна культура, універсальні тексти, які показують, що нічого не змінилося з тих часів, людська природа не змінилася, людські стосунки не змінилися, любов така, як там, найкращі зразки любові, найкращі зразки дружби і тому подібного. Коли зараз ми пірнаємо в класичну літературу, я розумію, наскільки змінилося все за ці 20 років, що зараз відбувається, просто дуже все інтенсифікувалося з величезною швидкістю зміни процесів. Є про те, що подивитися зараз на місце жінки в класичній літературі, не російській, взагалі класичній, про стосунки, взаємостосунки в суспільстві, про ідеали, про дружбу, про сім'ю, про те, як ставились до дітей, до всього буквально, це вже ми дивимося не на як взірці, не на як ті універсальні і позачасові зразки, на які ми маємо рівнятися, а не як, вибачте, як на все ж таки красивий монумент, як зараз ми читаємо античну літературу, да, і там ці розписи про те, як ставитись до раба, як там поводитись з рабами. Ми ж не скажемо, що це універсальні речі, ми так зараз будемо поводитися. Ми розуміємо, що це історичний пам'ятник того, як розвивалася людська культура. Але це вже зноситься з класичної літератури, з класичної культури. Ось ця її ареол того, що вона універсальна, і вона сьогодні формує те, як ми спілкуємося між собою, як ми вибудовуємо взаємостосунки. Це вже історія. Згодом. Можна я ще тоді закінчу? Тут знову питання, в якому ракурсі ми розглядаємо культуру. Бачення, як розвиток культури в цілому, культури людства, такий поетапний, і наскільки ми прогресуємо до гуманності, або як ці твори мистецькі, які впливають на нашу свідомість, на наші цінності. І це дві великі різниці, і тут знову питання, в якому аспекті ми розглядаємо і вивчаємо цю культуру.
Чесно кажучи, я готуючись до програми, ну, ми ж завжди ж тобі якісь конкретні речі, схеми малюємо, що воно має піти ідеально, от так, так, так. Ніколи цього не виходить, і слава Богу, що у нас вийшла нормальна бесіда людей, які живуть сьогодні і зараз, і мають плюс-мінус однакове бачення того, куди ми йдемо. Воно, мені здається, що час все ж таки все розставить на по своїх місцях. Я просто хотів нагадати, буквально там навесні, не пам'ятаю, якийсь там суперуніверситет знову проводив там опитування стосовно літератури. Найвідоміші і на першому місці все одно, ну, в масштабах всього світу проводили. У нас на першому місці все одно Гомер, на другому місці у нас все одно Шекспір. На третьому я не пам'ятаю хто, але там найближчий Достоєвський лише на п'ятому. Пушкін там десь в двадцятці. Тому мені здається, нема за що переживати. Тим більше там все залежить від того, як врешті-решт залежить від того, як батьки навчають своїх дітей. Якщо мені тато там читав Луї Бусинара українською мовою, капітана Зірвиголову, бо як кожному радянському хлопчику нам не треба було це. І я пам'ятаю там тих же моїх улюблених хрестоносів тільки українською, капітана Блада тільки українською, ну, пірати. Все те, що хлопчик стосувався. Тому все залежить від батьків, потім від оточення, від друзів, від школи і так далі. Я хотів би закінчити цю програму тим, що в цих нових правилах, які зараз з'являються, іноді не так з'являються, як би ми хотіли, ну, вони дуже різко, і це дуже жорстка зміна того, що відбувається навколо нас, але в цих нових правилах ми завжди маємо відшукати своє, хтось погоджується, просто, ну, змиряється, так? Я змирився, отак буде. Хтось пропагує, бере це на свій прапор і несе це далі. Хтось протидіє. Я, ну, маю надію, що все ж таки саме головне, що відбувається, народжується наша нова країна в цих нових правилах, нова культура наша народжується, нове наше суспільство, і врешті-решт оці нові правила ми все одно будемо створювати ще й свої. І в цьому найбільший кайф, мені здається. Нові правила, так називається, новий проєкт на телеканалі «Вітер». Зустрінемося в наступній програмі. Я дуже дякую нашим чарівним спікеркам сьогодні. Маю надію, що зустрілися ми не востаннє. І вам величезне спасибі. Запрошуємо вас до обговорення цієї теми в соцмережах, і буде цікаво почитати ваші коментарі. Тема наступної програми. Хто має забезпечувати учасників бойових дій? Держава чи все ж таки волонтери? Побачимось.